Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандро Петефі 7. 30 грудня на Закарпатті мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 морозу, а в день 1 тепла 4 морозу. У горах місцями вночі 12-15 морозу, в день 5-7. В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8 морозу, в день близько нуля. У Великому Березному хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 4-6 морозу, в день до 3 морозу. У Перещині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 2-4 морозу, в день 0-1. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Місцями туман та ожеледь. Температура повітря вночі 6-8, а в день 4-6 морозу. У Воловці хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-8 морозу, в день до 5 морозу. У Мукачеві хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі 3-5 морозу, в день 2-4 з позначкою мінус. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура вночі -4, -6, в день -1, -3. У Тячеві хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до позначки -6, в день до -4. Хуст – хмарно, без опадів. Температура вночі від 4 до 6 морозу, в день від 2 до 4. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі -5, -7, в день -4, -6. Берегово – хмарно, без опадів. Місцями слабкий туман, ожеледь. Температура вночі до 5 морозу, в день до 3. В Іршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 4-6, в день 3-5 морозу. У Рахові хмарно, без опадів. Місцями туман, ожеледь. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі до 9 морозу, в день до 7. Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандро Петефі 7.